продолжать играть в игру Майнмоб Кликер РПГ. Мы зупинились на 109 рівні, але чому через те, що просто взяло відео і вилетіло? Все ж таки цей спосіб не допомогло. На жаль. Вибачте. Ось так, ось так, ось так. 110 рівень у мене вже. Добре, так, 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 так. Вау, сразу два взрыва. Ах, що ж це за... таке за... біда. Так-так-так-так-так-так-так-так-так. Так-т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 ак. Ось так, ось так, ось так, ось так, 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 так. Опа. Ах, як він... швидко починає атакувати, вон це погано. Так, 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 так. Добре. Добре. Що вам чесно? Як цікаво грати в цю гру. Так, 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 так. Так, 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 так. Добре. Добре. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Опа. Добре. Ось. А мені вистачило. Що вам? Поможе. Ну, краще скажу. Чего? Добре. А, там пізніше вдягну, коли нас беру потрібний рівень. Зараз назад. На фото. Ох. Добре, так, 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 так. Thank you.
to все будет вот это вот стало. То есть доход уже до 1000 человек. Ну, ах, то есть вот снова доходы. Нет, мне не нравится. Остальные пока что. Не пробую, что правда на нашу штуку. Добра, так. Так. Чего ж тебе осталось? Угу. Опа. Так. Опа. А так она сука. Яка причина може бути в тому, що від окласти бере і вилітає? Добре. Хочеться пограти, то обов'язково пограйте в цю гру. Так. Так, клікаємо. Опа. Я також хотів забрати нагороду. Опа. А ці кавзілля хіба стакаються? Ще й як стакаються? Нові крім брані. Давай вже більше свій інвентар. Це реклама. Про щось таке. Щоправда, на жаль, я не знаю, як перемотувати час. Хтось вміє так робити. Так, це просто реклама. Добре, напевно закінчилось. Ще треба почекати, коли крестик з'явиться. І чекаємо. О, в мене вже розширилось слот. Так, більше слотів ще хочу. Ні, не вистачає. Так. О, ні, підвисайте.
rzeczy. Oj! Wy, babusie, ja znimaju wideo! Znimaj wideo! Wybaczcie. Poczekajcie. Я мушу паузу зробити.